Хмельницький сквер імені Франка – улюблене місце для прогулянок, особливо у малечі та їхніх батьків. От тільки з туалетом тут не склалося, кажуть містяни. Ми молоді мами з дітками, тому якщо ходимо до туалету, то ми йдемо сюди в магазин тканини, ми вже домовлялися з дівчинкою все, тому тут не знаємо і зараз така погода, що намагаємося вдома все робити. Збудувати новий клозет простіше, аніж відремонтувати старий, вирішили у Хмельницькій міській раді та ініціювали зведення нового цегляного приміщення у сквері імені Франка. Приміщення старого туалету у підвалі зачинене вже багато років поспіль. Так вирішив його власник. Міська влада запропонувала викупити приміщення у підприємця. Утім, кажуть, не зійшлися у ціні. Тому й вирішили збудувати новий клозет вартістю більше як 900 тисяч гривень. Роботи розпочали ще у 2016-му. На зимовий період процес призупинився. Утім, за сприятливих погодних умов до кінця весни обіцяють все завершити. Вхід планують зробити безкоштовним. Він розрахований на чоловічі і жіночі два відділення, і ще окремо буде відділення для людей з обмеженими фізичними можливостями. І за минулий рік до Нового року було освоєно 350 тисяч гривень, і зараз трохи потепліє, і роботи будуть будівельні продовжені і надалі. Будуть вже, там вже є вимуровані стіни, будуть здійснено перекриття панельне. Якщо хтось буде за ним дивитися, то, можливо, можна буде і зайти. Не просто його поставити, а ще, щоб хтось за ним наглядав. Подібна ситуація склалася із громадською вбиральною у сквері імені Шевченка, яка експлуатується вже близько 40 років. Приміщення вже забрали з оренди, віддали в обслуговування комунальному підприємству «Спецкомунтранс», трішки підмарафетили, а у майбутньому планують зробити надбудову. Скільки це вартуватиме, поки ще не рахували. Деякі ремонтні роботи провели, замінили систему вентиляції, що можна хоч зайти. І крім того, спецкомунтранс придбав і вже встановив сучасний туалет для людей з обмеженими можливостями, і він зараз працює. Поки ж безпроблемно та безоплатно можна скористатися туалетами у ЦУМі, торговельних центрах «Променад Олександрівський», «Либідь Плаза» та «Дитячий світ». У гіпермаркетах «Таврія В» та «Епіцентр». В ТРЦ «Оазис» туалет за гривню. А от, наприклад, у магазині стокових товарів «Єврошоп» адміністрація скористатися туалетом не дозволяє. Водночас чиновники запевняють, у вбиральню міської ради ладен зайти будь-хто за потребою. У всі комунальні установи міста також. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.